У популярному кафе на Сіднейській набережній можна поласувати всілякими стравами та закусками. Однак сюди люблять навідуватися і набридливі чайки. Щоправда, тепер вони набагато менше крадуть їжу і турбують гостей. Тутешній спокій охороняють спеціально навчені собаки. Вони охоче гасають уздовж паркану і відганяють знахабнілих пернатих. Тепер усе інакше, вже не треба бігати за птахами. Ми рідше замінюємо страви, у нас менше розбитих склянок і тарілок. Просто дивовижно. Працівники кафе кажуть, що нападів поменшало на 80-85%. Але все ж без собак чайки знову нахабніють. Першу годину люди часто дивляться на нас розгублено, намагаються збагнути, що це таке ми робимо. А потім, коли ми на 5 хвилин відходимо, щоб собака сходив у туалет, то люди кажуть: «Так ось, що вони роблять? Птахи ж повертаються». У розпорядженні компанії з десяток собак. Щодня на зміну виходить новий. Ой, ми вражені. Вони такі милі й товариські. І взагалі одразу видно, що йому просто подобається бігати і вітатися з людьми. Тепер їсти тут набагато приємніше. Не треба постійно закривати їжу, не треба відганяти чайок або тупотіти. Можна просто насолоджуватися. До речі, собаки ганяються саме за чайками. Інших птахів, зокрема голубів, вони не чіпають.